опаски. Заправляємо трактора John Deere. 10 тонн має паски. Ой, говори! Що паски? Там ніякого такого ми не бачили. Трактор John Deere. Серія С. Навігатор, все. Ну що, пацки, зараз на тракторі John Deere. Накачали воду. Забираю. Все у нас супер. Що мене корпіти? Коротше, йде у пробках кукурузи. Всім дякую за перегляд. Трактор John Deere.